Від вантажника до мільйонера. Ще 30 років тому Сергій Мандзій починав трудову діяльність з вантажника продуктового магазину. Нині доріс до народного депутата України із чималими статками. Політик останній, хто долучився до монобільшості, у Верховну Раду потрапив в грудні 2019-го через кадрові питання. За минулий рік новоспечений «Слуга народу» за номером 136 заробив 1 965 тисяч гривень. З них лише 31 тисяча – зарплата парламентаря. Левова частка доходу – 833 тисячі – дав бізнес. До слова, нардепу підконтрольні 9 підприємств будівельного і айтішного напрямку. Окрім того, депутат задекларував 891 тисячу гривень, отриману від продажу автівки. Ще 144 тисячі – сукупна зарплата, як керівника власних підприємств. Решта – гроші від оренди і відшкодування за партійне навчання. Всі наші, ми ж всі українці. Утім, це не все. Ще 689 тисяч заробила дружина народного Ірина Мандзій, гінекологиня Хмельницького міського пренатального центру, викладачка медичного коледжу, задекларувала 118 тисяч зарплати та 570 тисяч від продажу майна. Та ще 570 тисяч від продажу нерухомості. Отож, разом у 2019-му родина парламентаря заробила 2 мільйони 654 тисячі гривень. Це на 846 тисяч більше, ніж до обрання. Я не в якоїсь там, не в паніці від тих сум, які ми будемо отримувати. Нерухомість депутатської родини вражає не менше за заробітки. В декларації Сергія Мандзія значиться 5 квартир, до обрання їх було 7. Житловий будинок у Давидківцях на 191 квадратний метр і 34 земельні ділянки у Славутському і Хмельницькому районах спільною площею у 56 гектарів. У гаражі подружжя дві автівки – Nissan Maxima 2005 року випуску за 30 тисяч гривень і новенька Toyota Land Cruiser Prado 150, придбана торік за 1 мільйон 399 тисяч гривень. Насправді в побутовому плані дуже багато незручностей. Але я думаю, що це не саме головна проблема. Родина «Слуги народу» на двох потенційно накопичила 672 тисячі доларів, 98 тисяч євро і 187 тисяч гривень. Чому потенційно? В декларації значиться, що Сергій Мандзій позичив третім особам понад півмільйона доларів і 75 тисяч євро. Щоправда, хто ходить в боржниках у народного і коли виникло зобов'язання, в декларації парламентаря чомусь не вказано. Прочитав, проголосував і все, і робочий день закінчився. Юлія Астафурова, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.